Україна відзначає 32-гу річницю незалежності і вже другий рік поспіль свою незалежність ми виборюємо в умовах повномасштабної війни з російським агресором. Команда каналу «Ми Україна» продовжує марафон «Єдині новини». Я Ігор Пупков. Починаємо. Потужний вибух у Дніпрі пролунав під час повітряної тривоги близько 3-ї ночі. Голова обласної військової адміністрації підтвердив, що це було влучання ракети. Куди саме, поки невідомо, але є інформація, що є постраждалі. Четверо людей загинули від влучання дрону «Камікадзе» по школі на Сумщині. Сталося це напередодні, у День прапора, в місті Ромни. Будівля школи від одного удару зруйнована вщент. Протягом 3 годин рятувальники шукали під завалами потерпілих, адже в цей день у навчальному закладі були на роботі 19 педагогів. Загинули директор школи, завуч, секретарка та бібліотекар. У військовій адміністрації підтвердили, поруч не було ніяких військових об'єктів. Були різні інформації про те, що тут могли знаходитися якісь військові чи якась репетиція, то тут нікого не було і нічого. Просто йшов обично звичайний робочий день. Плити багато вивезли, а ще, от бачите, ще розбирати і розбирати. Ну, реально, якщо дивитися, школа до відновлення, вона не годиться. Пішли тріщини, її треба повністю зносити. Третій саміт Кримської платформи напередодні Дня Незалежності відбувся в Києві і зібрав представників з понад півсотні країн. Через війну більшість долучилися онлайн. Особисто приїхали президенти Португалії, Угорщини, Литви та прем'єр Молдови. Цьогоріч Україна та її партнери фокусуються на питаннях деокупації, безпеки Чорного моря та економічного і післявоєнного відновлення. Головні заяви зібрала Олена Чернякова. Третя в історії, друга за період війни. Кримська платформа воєнного часу відбувається у гібридному форматі за дотриманням усіх правил безпеки. Фізично у ній беруть участь 4 лідерів. Інші долучилися онлайн. Відкриття саміт Володимир Зеленський починає розповіддю про кримську татарку Лінію Умєрову. Вона поїхала на півострів допомагати батькам, а опинилася за ґратами у Росії. Тож Крим має бути звільнений, аби якомога швидше урятувати жертв агресії. Україна не торгує територіями, бо Україна не торгує людьми. Готувати до окупацію, а після неї повернути життя на півострів – це ще одна задача платформи. Цьогоріч до неї долучилося 4 нових країни, тож загальна кількість учасників вже 63. Стратегію розроблять спільно. Крим буде частиною глобальної економіки, і сьогодні ми робимо перший такий економічний крок. Ми підписуємо перший документ із компаніями, які готові прийти в Крим за Україною. Це відкритий документ, він відкритий для приєднання будь-яких інших чесних бізнесів. Як звільнятимуть Крим? Питання українського війська. Тому тут карти президент не розкриває. Утім, усі учасники платформи переконані, це питання світової безпеки. Росія має бути позбавлена всіх надбань агресії, що означає повну і безумовну деокупацію України, включно з Кримом. РФ має бути притягнута до відповідальності за акти агресії, а всім іншим має бути дано однозначний сигнал, що сила не буде виправдана. І від тих, хто опосередковано не завжди на боці України, як Угорщина, хоча президентка цієї країни в Україні за час Великої війни уже вдруге. Хоча війна почалася з Криму, має завершитися тим, що Крим повернеться до України. А доки у Чорному морі війна, продовольча безпека світу під загрозою. Починаючи з Криму, Росія захопила більше українських земель, проклала сухопутний коридор до Молдови, обмежила свободу судноплавства в Чорному морі та поставила під загрозу судноплавство на Дунаї, порушивши експорт зерна на світові ринки. Уже на прес-конференції президент відкриває плани на майбутнє. Лише туристичним Крим не буде, бо щонайменше там буде український флот. Чорне море мають оберігати країни спільно. Дипломатам поставлено завдання підготувати союз безпековий. Союз не всупереч, не думайте в НАТО, це також разом з країнами НАТО, країн Чорноморського узбережжя. Майже 10 років український півострів живе під окупацією. Корінний народ, кримські татари, найбільше потерпають від російського гніту, каже голова Меджлісу. Він обурюється пропозиціями деяких світових лідерів залишити Крим Росії як компроміс для завершення війни.
Деякі політики висловлюються навіть за те, щоб Україна пожертвувала деякими своїми територіями, зокрема Кримом. Я абсолютно впевнений у тому, що якби йшлося про їх власні території, а не території України, такі пропозиції б не лунали. І зрозуміло, що Україна, наше суспільство, такі пропозиції ніколи не підтримає. Відтак уже 63 країни. Учасники платформи визнали окупацію незаконною, а звільнення півострова – питанням безпеки континенту. Олена Чернякова, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини. Національна легенда України. Таку відзнаку від президента та першої леді отримали видатні українці напередодні 32-ї річниці нашої незалежності. Серед цьогорічних лауреатів – нейрохірург з Дніпра Андрій Сірко. Він провів понад 7 сотень надскладних операцій, що врятували життя нашим воїнам. Енергетик із Краматорська Володимир Летенко. Він під обстрілами зупинив викид газу на газогоні і врятував життя людей. Посмертно нагороджений Дмитро Коцюбайло, він же Да Вінчі, командир батальйону 67-ї окремої механізованої бригади та один із наймолодших героїв України. Відзнакою у вигляді стилізованої квітки з синьо-жовтими пелюстками нагородили також японського волонтера Фумінорі Цучіко. З початком Великої війни він спеціально приїхав до України, щоб підтримати харків'ян, які жили в метро через постійні обстріли окупантів. Організував для них безоплатне харчування. Нагороду «Національна легенда України» започаткували 2 роки тому. У неї вшановують тих, хто своєю працею рятує та захищає Україну. Серед цього нашого народу дуже багато талановитих людей, дуже достойних, гідних своєї держави. Є у нас легенди, я б хотів, щоб ви дуже правильно сприймали це слово, це вдячність. Вдячність за те, що ви прославляєте, прославляли нашу державу, нашу історію, за те, що ви сьогодні працюєте, служите, бороните нашу державу. Отримати таку нагороду – це дійсно свято. Це дійсно свято. І це, я ще раз скажу, нагорода всіх медиків України і лікарні Мечникова. Національна легенда України – це лікарня Мечникова, її всі знають. Я відповідальний за цю нагороду і кажу, що буду працювати ще краще, ще більше. Коли я приїхав до Києва, я дізнався, що людям у харківському метро потрібна допомога. Вони там зовсім не мали що їсти. І я вирішив, що мушу їм допомагати, адже українці – дивовижні люди. Пошукову операцію на місці катастрофи російського літака, на борту якого попередньо був ватажок ПВК «Вагнер» Пригожин, завершено. Про це пише пропагандистське видання «Інтерфакс». Рятувальники виявили тіла 10 осіб, 7 пасажирів та 3 членів екіпажу. Їх ще мають ідентифікувати. Бізнес-джет Пригожина, нагадаю, розбився в Тверській області напередодні ввечері. Росавіація стверджує, що серед пасажирів, крім Пригожина, був також і його заступник Дмитро Уткін. Очевидці кажуть, що чули 2 сильні хлопки і бачили вибух у повітрі, після чого в судна відвалилося крило і стабілізатор. Наближений до найманців телеграм-канал стверджує, що літак Пригожина збили снарядом із російської ППО. 23 серпня нібито весь командний склад ПВК «Вагнера» вилетів з Африки до Росії. До слова, вчора було рівно 2 місяці з моменту походу Пригожина на Москву.